Вечір добрий, розпочинаємо тиждень. Новин багато, переважно революційні, але хороші. Тож поїхали. Селяни відкрили вхід на дачу Калетника. У Вінниці дедалі стає спокійніше завдяки народним дружинам. У Вінниці за вихідні зруйнували два пам'ятники. Зі столиці до Вінниці доставили поранених вінничан. У цей тиждень Україна входить уже як парламентсько-президентська держава. Майдан переміг. Почались кадрові зміни, новий спікер Верховної Ради, перезавантаження міністерського складу. Президента Віктора Януковича сьогодні оголосили у розшук. Проти нього порушено кримінальну справу за фактом масових вбивств мирних громадян. Про це повідомив виконуючий обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков у Фейсбуці. Тим часом Центральна виборча комісія оголосила з 25 лютого старт дострокових виборів президента, заявив Турчинов. Саме він до обрання нового глави держави виконує його обов'язки. Ну а у парламенті зареєстровано проект постанови про призначення на жовтень місяць цього року позачергових виборів до Верховної Ради України. А поки її лави поповнюються народними обранцями-вигнанцями. Мандат народного депутата повернули Павлу Балозі, Сергію Власенку, а також Олександру Домбровському. Таке рішення Верховної Ради. Ми зв'язалися з Олександром Домбровським, і ось як він бачить свою теперішню роботу у парламенті. Відверто кажучи, для мене в певній мірі це було неочікувано, тому що рішення я чекав в Європейському суді через декілька місяців, але враховуючи розпорядження, яке підписав новий голова Верховної Ради, я вчорашнього дня повернувся в парламент. Я переконаний, що Верховна Рада повинна сьогодні оголосити більшість. Що стосується моєї особистої участі, то я був незалежним народним депутатом України. На сьогоднішній день я таким залишаюся, але принаймні я буду все робити для того, щоб підтримати ті рішення, які буде приймати більшість, яка буде складатися в Верховній Раді. І абсолютно не виключено, що я прийму рішення туди війти. Допоки одні повертаються до влади, інші усуваються. Відтак, очільники 11 областей України вже подали у відставку. Серед них і голова Вінницької облдержадміністрації Іван Мовчан. Відповідне звернення опублікували на офіційному сайті держадміністрації. Своє рішення залишити посаду екс-губернатор пояснив так. У зв'язку із суспільно-політичною ситуацією, яку допустило центральне керівництво держави, і яка призвела до загибелі десятків українців, я прийняв рішення скласти повноваження голови Вінницької обласної державної адміністрації. Як керівник області я робив усе можливе, аби на території регіону у цей складний період був збережений мир і спокій, а наша Вінниччина впевнено йшла шляхом розвитку. Ну а в цей час під Калинівкою люди пікетували маєток нардепа Григорія Калетника. Жителі села Павлівка під час захоплення його дачі переконували, уже декілька років, як народний обранець, незаконно користується цією землею. Під виглядом оренди зайняв замість 13 майже сотню гектарів. На територію дачі не пускає величезний паркан. Селяни певні, це земля їхніх дідів та прадідів, тож має належати громаді. Вінничани пікетували маєток Григорія Калетника. Дача нардепа розмістилась у селі Павлівка Калинівського району. За огорожею сотня гектарів землі, ліс та ставки. Більше тисячі людей вимагали повернути все це громаді, а в будинку облаштувати дитячий садочок. Ця земля в оренді, вона не є власністю. Державна земля, по-моєму, не продається. От. Тому люди збунтувалися і всі сьогодні проголосили те, що ми не хочемо, щоб нас лякали, ми хочемо, щоб наші діти тут купались, ми хочемо, щоб ми пасли тут худобу, ми хочемо, щоб був вільний доступ до наших ставків. На території маєтку люди виявили 6 пар номерних знаків, одна – транзитні німецькі. Також на горищі одного з будиночків знайшли десяток кримінальних справ, рішення судів та виконавчих служб. На даний час були знайдені ось ці документи. Їх тут дуже багато, ми не знаємо, що це, але ми їх конфісковуємо для подальшого вивчення. Скільки саме гектарів займає дача Калетника, люди не знають. Землю та ліс, які зайняв, вимірюють землеміри. 13 гектарів – це законно, тобто тих, а це мова йде про всю земельну ділянку, тут, ну я не знаю, навскид, тут десь гектарів. Геть не скажу. Багато. Ну, ви бачите, скільки загорожений. Екскурсію для делегованих представників мітингувальників провів сам Григорій Калетник.
Він переконує, нічого ні в кого не крав і воювати з народом не буде. Нехай забирають усе. Ну, якщо народ требує, так що? Ви що, хочете проти народу йти? Ні, я просто хочу... Це власність. Це власність. Але якщо громада так хоче, я знаю, що в мене 7 внуків, я для них хочу, щоб все було. Вони теж для своїх дітей хочуть. Поділимося, все буде нормально. Ті, хто вже побував у гостях нардепа, бачили три озера, ферму з худобою, різні будівлі для відпочинку та сам маєток. Долю дачі має визначити за тиждень сесія сільської ради. Обіцяв сприяти у передачі майна і сам Григорій Калетник. Лариса Бондар, телеканал «Віта». Вінницький міський голова Володимир Гройсман звернувся до своїх колег по самоврядуванню, вкотре нагадав про недопустимість централізації влади. Він певен, у державі з'явилася можливість змінитись докорінно, а не просто поміняти таблички на владних кабінетах. Саме місцевим громадам слід віддати в руки управлінські важелі. Про це і говорить Європейська хартія. Вона визначає засади місцевого самоврядування. Зокрема, те, що місцеві власті є однією з головних підвалин будь-якого демократичного режиму. Документ був ратифікований Україною у 1997 році, але його положення до сих пір не виконуються. Це стосується і фінансового забезпечення цих повноважень. Згідно статті 9 Хартії, фінансові ресурси органів місцевого самоврядування повинні відповідати повноваженням, наданим їм Конституцією чи законом. А цього насправді немає. І з кожним роком бюджет держави стає все більш централізованим. Окрім того, Володимир Гройсман звернувся до усіх представників органів місцевого самоврядування із проханням підтримати ініціативу проведення уже цього тижня позачергових загальних зборів Асоціації міст України, на яких пропонує розглянути три питання, в тому числі про створення спеціальної робочої групи. Створити робочу групу, яка не пізніше, ніж у місячний термін, спираючись на вже існуючі напрацювання, з залученням експертів Ради Європи, які і раніше брали участь у цьому процесі, підготувала б узгоджений проект концепції реформування місцевого самоврядування і проекти першочергових законів України, які б забезпечили впровадження положень Європейської хартії не на словах, а у дії. Після чого ми повинні подати їх для розгляду у Верховній Раді України і вимагати від народних депутатів невідкладного їх прийняття. Справжні захисники міста не повинні приховувати своїх облич. Про це заявили представники громадських формувань, що взялися боронити Вінницю від мародерів. Із 22 лютого спільно із працівниками міліції та ДАІ вони патрулюють її вулиці. У спільній заяві наголошують, що під маскою ховаються ті, у кого нечиста совість та наміри. Під зверненням підписалася низка активістів. Це Українське козацтво, Цілодобова варта, Правий сектор, Автомайдан, Самооборона Майдану, воїни-афганці та представники велогромади. Для того, аби не розпорошувати сили, сьогодні у мерії прийняли рішення зняти блокпости на в'їздах в місто. Результати спільних рейдів активістів підсумовує Олена Гук. Ряди вільно, по маршрутам розійтись. Це вже звична картина. Щодня перед мерією шикуються вартові з народу, даївці та міліціонери. Разом вони заступають на чергування містом. Ми працюємо по 12 годин. Перша зміна з 7 годин ранку до 19 вечора і з 19 вечора до 7 годин ранку. Сьогодні четвертий день спільних патрулювань. Маршрутів по місту 40. Вони пролягають не тільки центром, а й віддаленими районами. В ніч з неділі на понеділок вартові зафіксували 7 правопорушень. Здебільшого це дрібні крадіжки та хуліганство. Про них люди повідомляють на цілодобу. Варту. Останній інцидент трапився ввечері на Терногородського. Нетверезі підлітки захотіли продемонструвати свою значимість. Зупинили їх народні самооборонці з автомайданівцями. На Терногородського і Київській случилась така от ситуація. Під'їхали ребята, які видно отдыхали где-то, праздновали какое-то день рождения, около 12 человек, молодежь, 17-18 лет, и решили, видно, принять какое-то участие в, скажем так, также менять эту страну. Они в пьяном виде были, они останавливали машины, проезжие, троллейбусы, службу такси,
которые могут быть в любой момент, их опять же можно поднять, ребята подтвердят это, для того, чтобы проверить у них наличие тетушек внутри, какого-то оружия, просили вскрывать багажник и так далі. Дебоширів міліціонери доправили до відділку, а з'ясувавши подробиці, як повідомив начальник обласного ОМВС, відпустили. Ти провели з ними профілактичну роботу, в основному це були студенти, ну, можливо, знаєте, таке, таке як його назвати, оптимізмом чи таким, чи будемо говорити, ну, намагання щось також зробити. Але ну, в їхніх діях, скажу, якогось кримінального злочину немає. Потім у нас була позавчора така сама аналогічна ситуація. Два молодих хлопчаки, один з пістолетом, другий з автоматом, теж затримали їх, викликали батьків, прийшли батьки. Ну, взяли, один взяв макет цього автомата, другий макет пістолета. Ну, їм хочеться походити. Активіст Віталій Павловський закликає вінничан приєднатися до автомайданівців та до дорожнього контролю, аби принести користь місту. Ми даємо машину, ви можете посаджатися к нам в автомобілі, можете брати свій автомобіль. Все на добровольних основах. Ми повинні вовремя среагувати на будь-який сигнал, приїхати, визвати співробітників ГАІ, визвати співробітників міліції і, скажімо так, бути свідками затримання, вплоть до того, зняття показателей, щоб протокол у нас був також. За останні дні у місті стало безпечніше, констатує керівник цілодобової варти Ігор Корольчук. Певен, спокій завдяки народним дружинам. Зразу з'явились люди на вулицях. Фактично, якщо ввечері місто було пусте, то на сьогоднішній день мене дуже приємно вразило, що, наприклад, в 10 годин вечора можна побачити не тільки рух загальноміського транспорту, а й людей з дітьми, які ще гуляють, прогулюються, їздять просто велосипедисти собі. Тобто дуже, ну, зовсім інший вигляд у міста. І люди себе комфортніше чувствують. Комфортно та спокійно почувається і Ніна Едуардівна. Жінка щодня гуляє з дитиною, каже, не боїться. Я гуляю з малим кожен день, все тихо, спокійно. І чоловік мене патрулює, щоб не було всяких мародерів, що там ще у нас, бандитів. А так мені не страшно в місті. Погоджується жінку і Володимир Деундяк. Каже, відтоді, як почали місто охороняти прості люди з народу, йому стало жити спокійніше. Він ще пам'ятає, як за радянських часів вулиці патрулювали народні дружини. Тож пропоную відродити практику. Наприклад, членам цих дружин, якщо це вони будуть на добровільній основі займатися, наприклад, давати з міського бюджету путівку на відпочинок з сім'єю або там ще якісь варіанти заохочення. Це моя така пропозиція, якщо Борисович почує. Я думаю, що це було б доречно. Щодня на охорону вулиць виходять 360 добровольців. Це і активісти, і міліція, і ДАІ. Члени громадських формувань оприлюднили спільну заяву. У ній закликають небайдужих приєднатися і не ховати своїх облич під масками. А враховуючи спокійну ситуацію на вінницьких вулицях, в мерії вирішили зняти блокпости з виїздів до міста. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». А поки патрулі розбиралися з одними дебоширами, інші трощили пам'ятники. За вихідні у Вінниці повалили два – Козицькому і Тарногродському. До цього за її межами дісталось кам'яним постатям Леніна. Чим не догодили невідомим, бюсти двох революціонерів наразі не з'ясоване. Із місць скульптурних погромів Ірина Дідух. Постамент та шматки таблички – от і все, що залишилось від пам'ятника Миколі Козицькому. На граніті характерна вмятина після падіння бюсту. Він простоює на вулиці Козицького понад 30 років. Що від цього змінюється? Яка життя наша змінюється? Це історія, вона вже пройшла давним-давно. А це місце, на якому стояло погруддя Миколи Тарногродського, революціонеру, який в 1917-му встановлював радянську владу у Вінниці. Скинули його вчора близько 6-ї вечора. Козицький мав відношення до здійснення нелюдської політики воєнного комунізму, реквізиції і примусового відбирання продуктів, арештів, придушення селянських повстань, які відбувалися в Вінниці в 20-му році. Тарногродський був частиною тієї системи. Якщо ми беремо до уваги 19-й рік, тоді, коли він, власне, займав теж одну з високих посад в нашому місті, у Вінниці відбувалися чистки. Причому чистки дуже серйозні, це розстріли в 19-му році, влітку 19-го року, які потім були виявлені, задокументовані. Обидва бюсти на обліку в архітектурі рахувалися як бронзові, втім жодної мистецької цінності не мали, скоріше як данина історії. Я думаю, що цінність їхня досить заурядна. Щодо відновлення, я думаю, що настав час такі монументи демонтувати. Єдине, що я не думаю, що з цим були б якісь проблеми, якби це все було зроблено в цивілізований спосіб.
Активісти погруддя скинули, а от прибирати довелось, як завжди, комунальникам. Її складаємо на складі на підприємстві. Тобто після того, як вони повалили, ми приїжджаємо, комунальна техніка забирає, прибирає місце, де це скоїлось, забираємо, вивозимо. Жодних пропозицій чи вимог щодо зняття бюстів революціонерів до органів влади не надходило, як і заяв про відповідальність за їх руйнування. Наразі проводиться перевірка. Кримінальні провадження не відкриті поки що і особи поки не затримувались. Після проведеної перевірки у нас буде змога вирішити питання щодо відкриття проваджень та, можливо, по затриманню осіб, але тільки після проведеної нами перевірки. На місцях розвалених пам'ятників комунальники планують висадити зелень, прибравши рештки постаментів. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». 7 поранених правоохоронців доставили до вінницьких лікарень. Всі отримали травми на столичному майдані в останні дні сутичок. У декого вони вогнепальні. В місто бійців привезли реанімобілями обласного центру медицини катастроф. Оксана Святенко побувала в одній з лікарень. Вони залишились живими. Та говорити про те, що відбувалось на столичному майдані, не хочуть, а більше бояться. Семеро вінницьких силовиків, яких було поранено під час останніх сутичок, цими вихідними привезли до міста. У правоохоронців травми різних ступенів, в тому числі і черепно-мозкові. Один із постраждалих з двома вогнепальними пораненнями. Він травму отримав 19 числа. У нього наскрізне вогнепальне поранення, наскрізне гомілки одної і ступні другої. В центральному військовому шпиталі в Києві було виконано оперативне втручання. Перелом кісток гомілки зафіксований стрижневим апаратом. Виконано ПХО вогнепальні рани стопи. На даний час стан його задовільний. Продовжує лікування. Із Києва до Вінниці поранених доставили реанімобілі медицини катастроф. Виїздити довелось двічі. Медики сподівались забрати всіх вінничан. На кінець минулого тижня мали інформацію, що у столичних лікарнях їх знаходиться 17. Ми готові забрати були всіх, але частина людей не хотіла їхати, то були там легкі поранення. Частина людей навпаки перебувала ще в київських лікарнях і не могла бути транспортована в силу стану свого здоров'я. Та все-таки по тих хворих, яких можна було забрати, відразу виїхали швидкі допомоги. За словами Лідії Діденко, усі лікарні міста готові в будь-який час приймати постраждалих та забезпечити їх необхідним лікуванням та медикаментами. На варті і реанімобілі. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». На сьогодні із новинами у мене все. Дякую, що стежите за подіями міста разом із нами. Переглянути їх іще раз можна на сайті нашого телеканалу. Його адреса зараз на ваших екранах. Сподіваюсь, що у вівторок ситуація у Вінниці не загостриться. А от у тому, що він буде не надто холодним, майже впевнена. 25 лютого у Вінниці синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вдень можливі невеликі опади. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Вночі до -5 нуля, вдень 0 плюс 5.